Корпус бензопили виконано з міцного та ударостійкого пластику. Переднє руків'я має текстуроване покриття, яке сприяє зручності хвату. Демпферний механізм дозволяє істотно обмежити вібрації, що передаються на руки. Модель Штурм GSE 9939 отримала бічний механізм натяжки ланцюга. І це значно зручніше, ніж аналогічна фронтальна натяжка, яку встановлено на більшості пилок. На пилі передбачено безключовий доступ до фільтрувального елементу та свічки. Досить лише відстібнути клямку кришки корпусу. Для впевненого та швидкого пуску в умовах низьких температур бензопилу оснащено праймером. Паливо підкачується в карбюратор всього за декілька рухів. Система легкого старту з потовщеною силовою пружиною та металевими храповиками-маховиками мінімізує зусилля при запуску. За безпеку роботи відповідає інерційне гальмо ланцюга та потужний металевий вловлювач ланцюга. Він страхує оператора від ушкоджень в разі обриву. У бензопилі встановлено продуктивний та економічний двотактний двигун потужністю 2 кВт, що забезпечує безперервну роботу до 4 годин. Для кращого охолодження ребра циліндра мають збільшену площу. Також тут встановлено спеціальну прокладку, яка запобігає потраплянню нагрітого від циліндру повітря до карбюратора. Двигун отримав посилену циліндропоршневу групу з додатковим хромовим покриттям на стінках, шатун з латунним напиленням, колінвал збільшеної міцності, а також фірмову свічку запалювання і карбюратор Raisin. Усе це дозволило підняти ресурс до 5000 мотогодин. У комплектацію до пили входять ланцюг, ланцюгова шина, зубчастий упор, пластиковий кожух для шини, напилок для заточування ланцюга, мірна ємкість для приготування паливної суміші, викрутка, ключ і інструкція.